Центр краси у спортивно-оздоровчому комплексі «Асвет» – це острівець спокою в оруючому місті. Тут можна сховатись від проблем, поринути в атмосферу комфорту і затишку. Бальнеотерапія – це одна з найпопулярніших методик лікування та відновлення організму. Тут ви відчуєте комбінацію чуттєвої насолоди і в той же час неперевершену якість і ефективність процедур. Фітопарасауна – це новий етап розвитку лікувально-косметичних технологій. Кедрова бочка дозволяє зняти навантаження як з нервово-м'язової системи, так і з усього організму в цілому. Ударно-хвильова терапія є однією з найсучасніших методик лікування целюліту та опорно-рухового апарату. Пресотерапія допомагає позбутись хронічних набряків, подагри, жирових набряків. Запобігає варикозу вен, використовується як догляд після ліпосакції. У спа-центрі приділяється велике значення безпеці здоров'я клієнтів, тому вперше в Україні проводиться стерилізація інструментів на такому рівні. Ідеальне рішення для зайнятих людей – манікюр під час укладання, манікюр під час педикюру. Поєднувати можна практично будь-які послуги без втрати часу і, головне, якості. Варто один раз відвідати сеанс тайського масажу в спа-центрі СВ, і ви будете повертатись сюди знову і знову. Елас-технології допоможуть зменшити ваші об'єми. Мінус кілька сантиметрів завжди піднімуть ваш настрій. Ексіліс-апарати і корекція фігури – це те, що вам потрібно швидко та ефективно. Розслабитись душею та тілом вам допоможе турецька лазня «Хамам». Турецька лазня – це в першу чергу відпочинок для організму. А отже, найважливіший ефект, який дарує «Хамам» – заспокоєння нервової системи. Тут все створено для того, щоб оздоровитись і розслабитись. Неінвазивна мезотерапія – найкращий помічник для усунення зморшок та підтяжки шкіри обличчя. Ультразвукова терапія в дуеті з гіалуроновою кислотою максимально зволожить вашу шкіру. Aesthetic Spa Studio – це центр здоров'я та краси для тих, хто обирає найкраще. Ми пропонуємо ідеальні програми для відновлення фізичної та душевної гармонії. Чекаємо вас за адресою вулиця Свободи, 1А.